Без віку, статі та раси. Відтепер українських роботодавців штрафуватимуть за будь-яку дискримінацію у вакансіях. Такі зміни вказані у законі України про рекламу. Таким чином влада прагне, якщо не позбутися, то хоча б зменшити прояви сексизму та ейджизму в країні. До чого призведуть нововведення та скільки викладуть з гаманця правопорушники, Дар'я Пшенична усе розкаже. Запрошуємо в молодий та дружній колектив робітників віком до 30 років. На вакансію приймаються жінки приємної зовнішності. Робота для міцних та сильних чоловіків. Ось за такі критерії у вакансіях відтепер роботодавці можуть влетіти в копійчину. А саме через обмеження у віці, статі, расі або через іншу дискримінацію. За порушення штраф – 65 тисяч гривень. І хоча така заборона діє в Україні з 1996 року, покарання вигадали лише зараз. Відтак зміни в закон внесли з 8 січня. Якщо б це зробили раніше, то, можливо, пошук роботи для українців пришвидшився, а не тривав роками, як це сталося із Мариною. Після виходу з декрету жінка довгий час не могла працевлаштуватися. Основна причина відмови – дитина. А коли все ж за рекомендацією друга знайшла нову вакансію, співбесіда стала для неї ще одним випробуванням. Но сразу предупредил, что руководитель этого отдела человек очень специфический. И друг мой порекомендовал мне перекраситься из блондинки в более темный цвет, чтобы шансов у меня было больше. Я очень серьезно готовилась к этому собеседованию, оделась очень скромно, перекрасила цвет волос. Я пришла на собеседование, прошла тестирование, ответила на все вопросы. И, в принципе, замечаний со стороны руководителя или каких-то возражений я не услышала. И тут вот такая возникла пауза, он долго задумался и сказал мне: «Ну, вы понимаете, я привык работать с мужчинами». Як змінилася ситуація зараз і чи можна знайти роботу, оминувши сексизм та ейджизм? Відкритий взявся промоніторити вакансії. Заходимо без розбору на усі підряд. Перша вакансія і диво. Жодної дискримінації. Дивимося далі. Знов пощастило. А як йдуть справи із вакансіями журналіста? Перевіряємо. Ні сексизму, ні ейджизму. Як бачимо, на рівні вакансій оновлений закон діє. Та на практиці дискримінація може проявитися при співбесіді віч на віч. Трохи краща ситуація за кордоном. Там з дискримінацією на роботі борються вже багато років. Уряд Німеччини навіть запроваджував подачу анонімних резюме для працевлаштування, у яких вказувались лише професійні навички. Однак таке ноу-хау так і залишилось у межах експерименту. В Германії заборонена дискримінація. Любой граждан имеет равные права на работу, на профессиональное развитие, карьерный рост. Каталог причин, по которым недопустима дискриминация, находится в Трудовом кодексе. Он носит открытый характер. Также работники, которые подвергались дискриминации, имеют право на денежную компенсацию в размере минимальной заработной платы. А от психологи запевняють, не варто очікувати від нововведення різких змін та абсолютного вирішення проблеми. Однак це крок до більш толерантного суспільства. А будь-яка дискримінація певним чином залишає відбиток на поведінці людини. Некоторых людей это может подзадорить. То есть вы меня хотите ограничить, вы мне не хотите дать возможность, тогда я ее все-таки сам найду. С вами или без вас. Другие могут отреагировать, скажем так, негативно и огорчиться, и, может быть, даже остановиться в некоторых своих процессах. Ограничения как стены, которые определяют коридор. Можно огорчаться на стены, которые определяют мне коридор, но с другой стороны, можно быть им благодарными. Я не хожу по кругу, а я йду в определенному направлении. За словами експертів, оцінка професійності не повинна мати гендеру та віку. А щоб на вакансію відреагував необхідний кандидат, потрібно детально розписати вимоги. Так роботодавець не тільки знайде бажаного працівника, але й збереже гроші та репутацію. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».